coming home. Соледар. Ще півтора місяці тому тут було відносно спокійно, та зараз місто та його околиці нагадують справжнє пекло. Безпечно заїхати в містечко, яке славилось своєю сіллю на всю Україну, неможливо. Російська артилерія цілодобово рівняє його із землею. Ось, як бачите, Соледар перетворився на суцільний апокаліпсис. Приходить тут, там, тут горить все. Тут немає жодного вцілілого будинку. І в цих руїнах ще досі живуть люди. Радше не живуть, а намагаються вижити. Електрики, водопостачання та газу у місті вже давно немає. Їжу місцеві жителі готують на багатті біля під'їздів. В березні Олена із родиною переїхала сюди з Попасної. Сподівалися, що фронт так далеко не дійде. Виїжджати з Соледару жінка побоюється, адже містом хтось навмисно розпускає плітки, що місцевих на власному транспорті військові не випускають. Ну, ви громадяни України, як це вас можуть не пропустити? Подумайте логічно. Ви показали свої документи. Це у вас вже друга евакуація з березня, виходить. Важко? Та, ну, тяжело, звісно, нічого ж не залишилося. Волонтер Сергій вкотре приїздить до Соледару, аби вивезти з цього пекла хоч когось. Чоловік ледь не благає місцевих поїхати з ним, та більше жителів зволікає до останнього. Я маю на увазі, що ви можете з нами сісти. І ми, якщо що, машини стоять, поки, якщо що, уїдемо. Пані Людмила чи не єдина, хто на цей раз зголосився виїхати. Колишня вчителька у своєму житті переживає вже другу війну. Каже, на старість і не гадала, що знову зіштовхнеться із таким жахом. Просто невозможно, морально, психологически сильно бьют. Кажется, трещит стена, и оно все валится на меня. Говорили, дети войны, я уже пережила. Смерть немецким оккупантам, так и это. Та у прифронтовому місті смерть чатує не тільки на окупантів. Щодня тут гинуть мирні жителі. Скільки їх ще залишається у місті, Сергій навіть не береться припускати. Знаєте, тут може бути багато людей. Вони ховаються десь або в підвалі, або в хатах. Ще там, де ви бачите, є будинки, в яких ще скло залишилось, то явно там, скоріше всього, люди є. З кожним днем фронт ближче і ближче просувається до Соледару. Українські воїни стримують рашистів на околицях міста, але гарантувати, що незабаром тут не почнуться вуличні бої, ніхто зараз не може. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Іван Шеремет, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.